Наслідки великодніх свят найкраще спостерігаються на кордоні. А саме на міжнародному пункту пропуску «Ужгород» черга сформувалася близько з 30 автомобілів. І це тільки на в'їзді до пункту пропуску. Вмістити всіх охочих перетнути українсько-словацький кордон безпосередньо на території КПП неможливо. Їх тут більше, ніж зазвичай. І в основному це заробітчани, які знову повертаються на роботу після великодніх свят. Хто сам, а хто з сім'єю. На заробітку на Чехію йдемо, а двоє дітей маємо, хворі там. А що він не пустить то без очереди дітей? Як на мене, то зараз дуже багато великі черги. Було менше, тільки багато. Скільки в середньому так стоїте? Ну, по 3-4 години буває, що стоїмо. Ну, ще в запасі в нас є 5 годин, думаю, встигнемо. Згідно з даними, які нам надали в Чопському прикордонному загоні, лише до обіду в міжнародному пункті пропуску «Ужгород» черга із близько 50 автомобілів. Сам пункт пропуску працює в посиленому режимі, аби якомога швидше оформляти громадян на виїзд з України та ліквідувати чергу. Лише за минулу добу тут оформили близько 2700 осіб. У зв'язку з пасхальними святами спостерігається дещо більша кількість осіб, які виїжджають з України, повертаються після свят. На даний момент перед пунктом пропуску «Ужгород» знаходиться вже близько 50 автомобілів на виїзд. За сьогоднішній день вже оформлено більше як 400 осіб, а за вчорашній день зміною на виїзд тільки оформлено близько 2700 осіб, які виїжджали на виїзд, і близько 150 автомобілів. Подібна ситуація і на інших пунктах пропуску. Однак, зі слів прикордонників, як показує практика, черги до кінця сьогоднішнього дня мають зникнути, і вже завтра пункти пропуску працюватимуть у звичному режимі.